злитися вода і заливатися через поріг і туди в підвал. У Анни Михайлівни після інтенсивних опадів затоплений як підвал, так і увесь двір. На вулиці Лобачевського, де вона проживає, нема каналізаційних стоків чи навіть виритих стічних ям. Тож вода стоїть на проїжджій частині, а відтак і в дворах місцевих жителів. У двір не можу зайти, бо вода, а сама жию, та як там, що я най? Утки я нанесу, бо там засипати, бо вода не стояла. Якщо в кінці вулиці, де проживає пані Анна, ще якось можна пройти пішки, то на початку через суцільні озера, після злив ніяк, тільки з гумовими чоботами. Хочемо, бо вулиця була зроблена, бо смір ноги не ламали, на вулиці не падали, бо тут кіть упадуть, то ніхто не миє. То що з цим робити? Вулиця має бути така, як повинна бути, і всі вулиці, центри, так і тут має бути. Нам ніхто не робить. Я не знаю, чому. Де балока ходить? По центрові? Його сюди треба привезти. Пройти сухим цією ділянкою вулиці можна завдяки невеликому тротуару біля бетонного паркану, що зробив для себе та сусідів місцевий житель. Ми зробили своїми руками забор, зробили тротуар, бо інакше люди б не могли пройти. А якщо дощ падає, постійно тут озеро, то можна тільки лодкою пройти. Проїхати ж цією дорогою ризикують тільки місцеві, які знають кожну яму або автівки з високою посадкою. Пані Марія, яка 40 років пропрацювала в дорожній фірмі, каже, проблема в тому, що про їх вулицю просто забули і не виділяють на неї кошти. І я коли зустрічаюся з людьми і кажуть, от які ваші дорожники, чим вони займаються. А хіба дорожники винуваті? Дорожники б перевернули Мукачево, якби їм дали гроші і якби їм дали техніку і роботу, щоб вони могли, щоб ми мали дороги такі, як дороги та й тротуари є у нас от недалеко, на нашій туйка Венгрії, Чехословакії. І у всіх наших, кругом сусідів наших. За словами місцевих жителів, асфальтного покриття тут ще не було. Виключно ґрунтова дорога. Періодично її тільки рівняли та підсипали щебенем. Максимум грейдер проїхався, щипав нам, а роботи не робилися вже на 45-7. Взагалі не робилися. Приїхав грейдер, трошки так щисав, вирівняв, все робота. Пан Василь вирішив звернутися до міського депутата від їхнього округу і привіз його на місце, аби той побачив, наскільки критична ситуація на вулиці. Депутат, в свою чергу, викликав працівників управління міського господарства, до яких звертається з проблемною вулицею, за його словами, вже не вперше. Ми вже тут чекаємо більше півгодини працівників УНГ, які, я думаю, що й не приїдуть ще через годину, а це я вже звертаюся десь третій раз по цьому питанню по цій ямі. Все ж чергового грейдера, за словами місцевих, тут замало. Вони сумлінно чекають, поки чиновники візьмуться за капітальний ремонт цієї вулиці та суміжних до неї. Зроблять тротуари, дороги та стічні ями.